кримінальне провадження. Після того треба звертатися в суд на те, щоб вони надали дозвіл на те, щоб ми його вилучили. Розумієте? Ага, це тобто я маю ключі. Я розвернувся і пішов. Ключі я передав йому, продав машину, а ви потім приходите, а що вилучати? Ви ж навіть не можете з мене зняти. Це треба, хлопці, закони теж міняти, це щось неправильно. Шановний, я закони не пишу. Ні, я ж кажу, ні, я до вас особливо претензій ніяких немає, я ж кажу, що це неправильно. Ми самі робимо, ми самі розуміємо, що це неправильно, але ми нічого самі не можемо зробити. Що ви не знаєте? Такий в шутку вам скажу, колись як ти був в 2002 році, був такий закон. Суддя видавав справку сплачувати 15% від вартості заробітку по місці роботи. Стоїть проститутка на трасі, приїжджає міліція і каже, ваші документи. А вона така, бачив, а там чітко вказано, і все, і вона працювала, і заробляла гроші. Що ти знімаєш? Я все знімаю. Потім 2002 цей закон зняли. Ви якраз за ті роки вчився, то я говорю, це неправильний закон. І подали на цей